Серія вибухів пролунала в Харкові сьогодні вночі. Керівник області Олег Синігубов повідомив, що окупанти запускали балістичні ракети з території Білгородської області. У селі Циркуни пошкоджено житловий будинок, виникла пожежа. Інформація про постраждалих не надходила. Уранці ППО на Харківщині працювало по розвідувальному БПЛА. Детальніше про оперативну ситуацію в обласному центрі регіону розпитаємо в очільника Харкова. Ігор Терхов зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, як почалася доба в Харкові, яка зараз оперативна ситуація? Ну, хочу сказати, що доба почалася дуже напружена. Так, лунали вибухи, але вони лунали не у самому Харкові, а біля Харкова, але було дуже чутно, і ніч була дуже неспокійна, і ми чули всі ці вибухи, які лунали практично усю ніч. Крім цього, хочу сказати, що стосується взагалі обстановки у Харкові, то значно поменшало, на щастя, обстріли в Харкові, але за липень місяць ми мали 13 дуже потужних обстрілів і постраждало 30 людей. Крім цього, повітряна тривога лунала 114 разів за липень місяць, але насправді справжні загрози для Харкова були 70 разів. Це ще раз доказує те, що потрібна система диференційованих протиповітряних тривог, над якою ми сьогодні дуже серйозно працюємо і робимо все для того, щоб найшвидше у Харкові з'явилися диференційовані тривоги повітряні, і тоді зовсім по-іншому ми будемо себе відчувати. Пане Ігорю, хочу поцікавитися днями. Ви відвідали Закарпатську область для обговорення питання співпраці між регіонами. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей візит. Ви знаєте, так, дійсно, я був у Закарпатській області. Я дуже вдячний, до речі, губернатору Закарпатської області Віктору Микиті, з яким ми зустрічалися. Дуже серйозна співпраця. Ми підписали в рамках цієї командировки такий меморандум. Ми будемо будувати там дитячий табор для того, щоб діти наші мали можливість відпочивати, бо у нас дуже небезпечно відпочивати дітям. Це буде табор, який буде розташований у горах, у горної місцевості. Оглянули ділянки, де буде розташування майбутнього дитячого табору. Крім цього, ми будемо робити таким чином, щоб цей табор працював кожного сезону, і весени, і взимку, і літом. І діти мали можливості там і навчатися, і відпочивати. Для нас це, підкреслюю, дуже важливо, бо сьогодні наші діти не мають такої можливості. До речі, я дуже вдячний сьогодні і Одесі, і Івано-Франківську. І в Одесі, і Івано-Франківську сьогодні відпочивають наші діти, і за ними дуже піклуються, і ми на постійному зв'язку. Тому я дуже вдячний керівникам цих обласних центрів, які надали таку змогу для того, щоб наші діти відпочивали. Ну, а мабуть, ми будемо мати свій табор, де будуть відпочивати наші діти, діти наших працівників комунальних підприємств. А, до речі, у майбутньому будемо робити так, щоб і батьки з дітьми могли відпочивати там, у нашому дитячому таборі. А ще, наскільки мені відомо, ця область дуже активно приймала харків'ян в перші місяці, і не тільки в перші місяці, в дуже складні часи. Власне, вони і зараз ці складні часи. Тим не менш, скажіть, будь ласка, а скільки харків'ян зараз потребують відновлення житла або будівництва нового? Ну, знаєте, дуже багато харків'ян, яких насправді, як ви казали, знаєте, були у Закарпатської області, у Ужгороді, і, до речі, дуже багато і зараз перебувають. Я з багатьма зустрічався там, і дуже багато підприємств сьогодні поки що там розташовані для того, щоб працювати в безпечних умовах. Що стосується відбудови Харкова, то дійсно дуже жахлива руйнація, яка є у нашому місті, сьогодні потребує відбудови. Без даху над головою залишилося практично 160 тисяч мешканців міста Харкова. І дуже багато житлових будинків розтрощено, дуже багато сьогодні потребують
відновлення, відбудови. Так, ми не зупиняємось, ми робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше відбудувати, але ж дуже серйозна руйнація. І, звісно, тут міста України не зможе самостійно це зробити. І ми будемо робити так, щоб було многовекторне фінансування цієї роботи для того, щоб якнайшвидше відбудувати місто. Пане Ігорю, ще багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.